Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії від Луки, 15 розділ, 20 вірш. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Проповідуючи про Царство Боже, Ісус відкривав слухачам характер Небесного Отця, доводячи релігійним людям, що для нього людина важливіша за правила. Він розповів таку притчу. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Перша частина притчі у кожної нормальної людини викликає обурення. Як можна так чинити щодо батька? І тут уже включається фарисейська фантазія. Яким же буде покарання? Але ось син повернувся. Батько його прийняв, обійняв, надягнув перстень на руку, йому принесли кращий одяг, а в домі заклали відгодоване теля. Стали їсти і веселитись. Батько відповів старшому братові, який образився і чекав покарання для нього: «Тут треба таки веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Нехай кожен з нас завжди знає, що у Бога є місце для кожного, хто шукає його милосердя і прощення. Нехай ми завжди радіємо за кожного, хто знаходить шлях до Бога, бо тільки в ньому є вічне життя та справжня радість. Амінь.